Цікава інформація. В поїзді Львів-Донецьк працює свідома українська провідниця. Тому пасажири, щоб замовити чай або попроситись в туалет, розмовляють українською, цитують Шевченка та на пам'ять знають біографію Бандери. В українських потягах стається різне, тим більше, якщо це потяг Hyundai. О! Служивий! Дай пі... А, чекай, то якось там прийнято. О, Міш! А? Файно, о, пусте місце, хоч висплюся. Hyundai, не Hyundai, спати хочеться. Добрий вечір. А я тобі місце грів. Дякую. Сідай тут нагріто. А ти чий будеш? Кажу, чий будеш? Та я на концерт. Ага! Ти може той, як його, Кондратюк? А ні, Бог милував, не Кондратюк, дякую. Чи не просто дай... артист. Ще не дай Боже, може той сусідов? Ні? Та ні-ні. Ну то сиди з нами. Ах! Слухай, а я тебе десь бачив. Не звертай уваги, він недорозвинутий. Бардак в розположенні. Все буває. Уже 5 минут назад должны были стаканчики стоять с чаем на построении здесь. Где носит этого проводника, дебила? Слухайте, може вода ще не закипіла на нагріті? Можна Машку-заляшку, козу на вазу і телегу з розбіга! А чай здесь должен был стоять 5 минут назад! Мої мудрі подорожуючі! Та мої попутники, я радий вітати вас у залізній змії, яка іменується потягом. Та як потяг у нас Hyundai, тому замість чаю на вас чекає чайна церемонія. Стоп, раз, два! Салага, скільки це стоїть? Чай входить в ціну білизни. Тоді нормально. Чайна церемонія розпочинається, і для початку нам потрібно зняти взуття. Отставить знімати обувь! Чому? Ну я боюсь, если кое-кто из нас снимет обувь, это перебьет аромат чая. Тоді не потрібно. Скажіть, у когось з вас є досвід чайних церемоній? Ну я сидів, і що? Мене звуть Сансей Михайлович, і я вас проводник. Я поведу вас дорогою аромату та смаку. Адже найголовніше у приготуванні цього чаю – це дати можливість душі знайти істинний спокій. Шаурма на вокзалі – це можливість знайти душі істинний спокій. Точно! Точно тебе десь бачив. Не звертай уваги, не доразвитий. Чуєш? Мао Цзедун, іди сюди. Дивися, закінчиш церемонію, пакетик і не викидай, ми з корішами ще чефірньом розочок. Скажіть, друзі, а хтось з вас був у Японії? Ви знаєте, колеги, я був у Японії одного разу і бачив, що ця чайна церемонія – це досить довга справа така. Саме так. Але не переживайте. Ви їдете у швидкісному поїзді Hyundai. Тому часу у вас дуже багато. Я извиняюсь, разрешите вопрос. Будь ласка. Чем отличается японская чайная церемония от китайской чайной церемонии?
Я спробую відповісти тобі, мій друг. Адже це абсолютно дві різні культури зі своїми засадами та традиціями. Кип'яток для японської чайної церемонії я беру у 7-му вагоні, а для китайської – в 9-му. І все-таки я тебе десь бачив. Не звертай уваги. Дякую вам, дуже вишукано, насправді дякую. Сподобалось? Якщо сподобалось, то з вас символічна плата по 100 гривень з кожного. Льва, ти казав, що воно все безплатно. Чайна церемонія безкоштовна, а ось санітарна зона – це вже за гроші. Дякую вам. Але знаєте, я піду мінералки візьму. Мені теж візьме. Чуєш? Така ж ти співак. Може на яке весілля їдеш? Не? Ми б з військовим пішли там запорожцями під весілля. А я казав! У мене якраз підтанцьовки нема. А я казав, що я його бачив! Я казав, що ти співак! Я його на білборді бачив! Увага, увага! У номінації «Найбільша людина Європи» перемагає Павло Табаков.